Анкара під санкціями, американські конгресмени зважилися на небачений тиск на Туреччину. За що саме проголосували і чому це рішення може як ніколи посварити дві країни, Дмитро Онопченко знає всі деталі. Поки Дональд Трамп намагається помиритися з Туреччиною, Конгрес проводить власну політику – санкцій і тиску. Палата представників проголосувала відразу за два рішення з серйозними наслідками. Перше – законопроект 4695, названий «Pact Act» – закон про захист від конфлікту з боку Туреччини. Документ зобов'язує президента Трампа ввести санкції проти тих, хто причетний до військової операції Анкари в Сирії, зокрема проти турецького міністра оборони. А ще стосовно будь-яких іноземців, що поставляли Туреччині товари і послуги, які згодом могли бути використані для вторгнення. Таким людям заборонять в'їзд у Сполучені Штати, заморозять їхні активи. Конгресмени також зобов'язали главу держави завдати по Туреччині і фінансового удару, запровадити санкції відносно одного з найбільших державних банків – Халкбанк. У міжнародній практиці прийнято, що будь-які санкції зазвичай не стосуються першої особи – глави держави. Згадаємо навіть КНДР або ту саму Росію, де жоден американський санкційний пакет не б'є особисто по Путіну, максимум по його оточенню. Але зараз конгресмени пішли ще далі. Зобов'язали Держдеп, Мінфін і розвідку зібрати і надати їм детальну інформацію про всі активи, доходи, інвестиції і навіть ділові інтереси президента Туреччини Реджепа Ердогана і всіх членів його родини. А ще Білий Дім зобов'язали запровадити додаткові санкції у зв'язку із закупівлею Анкарою російських зенітних ракетних систем С-400. Паралельно конгресмени затвердили ще один документ. Коротка резолюція, всього на 4 сторінках, але наслідки її можуть бути ще серйознішими, ніж у санкційного пакету. Більшістю голосів Палата представників схвалила резолюцію про визнання геноциду вірмен в Османській імперії. Мова про події часів Першої світової, коли турки провели масову депортацію і винищення вірмен, що жили в країні. Аналогічні резолюції конгресмени пропонували протягом десятиліть. Втім, жодну з них навіть на голосування не вносили. Така болюча це тема для Туреччини. І так серйозно вона здатна погіршити відносини Анкари з Вашингтоном. У Єревані з приводу цього документа радіють. Вірменія офіційно подякувала Конгресу. У Туреччині терміново викликали на килим в МЗС посла Сполучених Штатів. А президент Ердоган вже заявив, його країна цей документ не визнає, а турецький парламент відповість Америці. Більш серйозного удару по самолюбству Ердогана завдати було неможливо. З одного боку – дражливий історичний конфлікт, з іншого – спроба вдарити по ньому особисто і його сім'ї. Закон про санкції за правилами ще повинні затвердити в Сенаті, а там вже зараз потужна опозиція цьому рішенню. Кажуть, потрібно ретельно все продумати, вперш ніж запроваджувати санкції проти союзника у НАТО. Та ще й коли американська економіка так тісно пов'язана з турецькою. Так що цілком можливо, що формулювання пом'якшать або зовсім поховають цей документ. Інша справа – резолюція про геноцид, її не переглянути. І це саме по собі здатне максимально роздратувати Туреччину і відштовхнути її від Сполучених Штатів в бік Москви, чим охоче скористаються в Кремлі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».